Але історія про Різдво – це історія, яка випадає з всього цього, що ми наблюдаємо в своєму житті. Це історія про те, що той, хто був найбагатший, став найбіднішим. Я особисто не знаю нікого, хто, будучи, чи маючи певний доход, великий доход, добровільно збіднів. Добровільно, мені краще бути бідним. І давай я лучше поділюся, ось є такі потреби в країні, чи в людей, давай я лучше поділюся. Ну, я не знаю. Історія про Христа. Це історія саме про це. 2 Коринтянам 8:9. Неймовірні слова. Адже ви знаєте благодать нашого Господа Ісуса Христа, що, будучи багатим, заради вас Він став убогим, аби ви збагатилися Його зубожінням. Ви знаєте, яким Він був багатим. О, яким він був багатим, чи коли він був багатим. Ну, напевно, це не про його земне життя. Перечитуючи його земне життя, ми не бачимо, щоб він був хоч якісь признаки багатим. Він, будучи багатим, це не про те, що трапилось під час Різдва чи після Різдва. Це те, ким він є до Різдва. Це про його божественний статус. Що він є творець і Бог, який створив цей світ. Післання до Колосянам, перший розділ, вірш 16, ну давайте з 15 вірша. Він образ невидимого Бога, перворідний усякого творіння, в ньому створене все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і для нього створене. Весь всесвіт, який ми можемо бачити, і який навіть ми не можемо споглядати, ніякими навіть засобами, їх недостатньо, щоб побачити все, що Бог створив. Біблія стверджує, що це все створено було через Христа. Це було створено ним, і це створено було для нього. Це якби його приватна власність. Все це створене, це його. Ось настільки він був багатий. Настільки він є багатий. І ось, дивлячись на цей весь створений ним світ, він бачив, що те, що створено ним як найдорожче, а саме людина, ця людина якби катастрофічно бідніє і втрачає той статус, який Бог йому подарував, той божественний образ, ті відносини з Богом, через гріховність ця людина все втрачає. Втрачає на землі і не має шансу, що вона це поновить в вічність. Вона буде віддалена від Бога. І бачите наше зубожіння, він добровільно вирішив нас збагатити ціною свого зубожіння. Він, будучи багатий, це до Різдва, а саме при Різдво ми можемо сказати, що він став убогим. Послання до Филиппян, 2 розділ, з вірша 6. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Ось це його зубожіння, це про його життя, як він став людиною, що він добровільно, будучи Богом, став меншим, став як людина, і це трапилось в одну мить, це зубожіння в одну мить. Як він народжується немовлятком на руках у Марії.
Той, хто весь цей світ створив, хто його тримав в своїх руках, тепер потребував, щоб його тримали, пеленали, уклали в ту першу кроватку його. Ця перша кроватка виявилася щось подібним тим, що ми бачимо на картині, тою годівничкою чи яслями, куди клали їжу для худоби, для домашніх тваринок. Він настільки зубожів, що його сім'я, в якій він народився, його мама і його названий тато Йосиф, були настільки бідними, що коли потрібно було зробити обряд посвячення дитини в храмі, вони принесли в жертву те, що закон дозволяв тільки для бідних, а саме голубів. Той, хто, будучи самим багатим, той, хто, будучи всесильним, тепер, як маленький немовлятко-хлопчик, зростав, його годували, за ним доглядали. Він, зростаючи, мав тепер уже вчитися ходити. Він падав, як люба дитинка. Його того, хто має всі знання, все знав, що вчили словам, буквам читати. Господь, якому все підкоряється, якому ангели підкоряються, тепер підкоряється своїм батькам земним, виконує їхні завдання, їхні поручення. Так збіднів, що з небесного царства, з Божого трону покладений ці ясля і в кімнатки, де знаходились тваринки. Я не чув, при всій нашій бідності в Україні, не чув ні одного випадку, що ось народилася дитинка, і перша колясочка, яка їй була надана, це кормушка, де домашніх тваринок там кормить. Я не чув. А він так збіднів. То можемо уявити, який там був запах в тій кімнатці, якщо там були домашні тваринки. Наскільки це було бідно, це було бідніше, ніж, можливо, хтось із нас має сарай. Він настільки збіднів, що його подальше життя це демонструвало. Це не тільки було під час Різдва, все його земне життя таке було. Його тата був тесля, і він сам займався простою роботою. І коли Христос виріс і вийшов на служіння, будучи вже дорослим, він не мав свого особистого житла. Більшість із нас зараз в залі мають своє житло. Можливо, хтось ще не має, можливо, хтось втратив, а Христос взагалі його не мав. Була тільки батьківська хата, де були інші діти, де були батьки. Свого життя він, житла він не мав не тільки в своєму місті в Назареті, а ніде. Ні в Вифлеємі, ні тим більше в столиці. І були випадки, коли він подорожував, і він якби міг тільки розраховувати на милість добрих людей, якщо вони б проявили і дали, де б йому переночувати з учнями. Були випадки, що такої милості не було, і він ночував просто небо. Він говорив, що навіть тваринки, лисиці мають нори. А я не маю навіть свого щось подібного, де лягти. Він настільки був бідний, що, як проста людина, що коли до нього підійшов Петро і сказав: Христос, мені з тобою потрібно заплатити податок, там щось чекають інспектори, то Господь каже: ти знаєш, що в мене немає. Якщо треба податок, то є вихід, за нас заплатить риба. Бери водочку, і він достає рибу, і в тій рибі була саме та монета, яку потрібно було дати за обох. Але його якби зубожіння – це не тільки про народження і про життя, а це і про його смерть. Послання до Филип'янам, той уривочок, який ми читаємо, ви вже продовжує далі читати, вірш 8. Він упокорив себе, якби умолив себе, зменшив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хрест. Вся його повна покора батькові, і він себе так принизив, так зробив себе настільки зубожілим, що не просто пішов на якусь смерть, не просто дав себе принизити через всі ті обвинувачення неправдиві, щоб його якось, його вбили якоюсь смертю.
А найжахливішою смертю, найстрашнішою смертю – це смерть через розп'яття. І навіть коли він помер, його тіло поклали не в його гробницю. Фактично він позичив гробницю на 3 дні. Так, наш уривок говорить про Христа. Ще раз я читаю цей вірш. Адже ви знаєте благодать нашого Господа Ісуса Христа, що, будучи багатим, заради вас Він став убогим, аби ви збагатилися Його зубожінням. Головне питання. Ось Він це все зробив. Виявляється, заради нас. А чи збагатилися ми тим, що Він зубожів? Він зубожів заради нас, щоб ми збагатились. Якщо збагатились, то як ми збагатились? Може, нам прийде повідомлення, що у нас якийсь спадок великий, чи десь на якомусь рахунку суму велика. Як Він нас збагатив? Це Він пише коринтянам, і також в Посланні до коринтянам, тільки першому, Він дає певні натяки ось цього багатства, які ми маємо, якщо ми в нього повірили і прийняли цей подарунок. Перший коринтянам, 1 розділ, вірш 5. Що в ньому ви збагатилися всім. І дає певний перелік. Всім. Усяким словом і всяким знанням. Говориться про те, що про якусь істину, яку ми дізналися про Бога, і ця істина нас збагатила. Цей же розділ, вірш 30, від нього ж і ви є в Христі Ісусі, який став для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. Ця завіса багатства привідкривається. Ці знання Євангелія, яке нам донесено було по Христа, зробило нас мудрими перед Богом, якщо б ми його прийняли. Якщо ми прийняли Христа. Бо по вірі в Христа ми отримали праведність, якої ми не мали. Це найбільше багатство. Грішники стаємо праведними, отримуємо освячення, Він нас змінює. Дух Святий входить в наше серце, і ті гріхи, які нас томили, і робили нас рабами, ми звільняємося від них. Життя змінюється. Ми стаємо іншими вже зараз. І викупленням — це те, що Він нас водить в свою сім'ю. Ми стаємо Його дітьми. Ми стаємо вільними від гріха, не просто втрачаючи щось погане, а набуваючи новий статус Божих дітей. Послання до Римлян, 8 розділ, вірш 17. Якщо ж ми діти, тут мається мова про статус Божих дітей. Вчора на вечірньому була проповідь саме про це. Якщо ж ми діти, то й спадкоємці Бога і співспадкоємці Христа, якщо тільки з ним страждаємо, щоб з ним і прославитися. То якщо ми сьогодні приймаємо його вірою і йдемо по житті його дорогами, які він вказує, то ми є Божими дітьми. І ось як виявляється, що ми, будучи людськими синами, людськими дітьми, і будучи бідними перед Богом, але багатий Божий син стає людським сином, щоб ми через нього стали синами Божими. І ставши синами Божими, це не просто якийсь другосортний тип дітей, яких Бог десь поставить на задворки вічності, ми приймаємося як його діти і стаємо співспадкоємцями Христа. Усе те багатство, яке Христос має як творець, воно стає нашим через наш статус Божих синів. Ось як ми збагатилися. Якщо ми повірили і прийняли. Ось це моє ідея Різдва, суть Різдва. Він став
тим, чим були ми, бідняками, жебраками, щоб ми стали тим, ким є Він, багатими Божими дітьми. Ключове питання. Чи отримав я зиск з Різдва Христова? Чи збагатився я з його зубожіння? Бо він це, виявляєте, зробив саме для цього. Якщо ні, то це проблема моя, це причина в мені. Він дає подарунок, його потрібно прийняти. Ось чому Різдво – це найбільший подарунок, який ще можемо отримати ми. Але це ще не все, що говорить Павло в цьому нашому прочитаному першому, ще в основному вірші. Перше, він будучи багатим, друге, він збіднів, третє, щоб ми збагатилися, ну і четверта ідея, в принципі, заради якої і говориться цей вислів, чи нагадується наше багатство. Другий Коринтянам 8:9, адже ви знаєте благодать, ви знаєте благодать, ви знаєте благодать. Знаєте, про що це? Що цей розділ? Хто, можливо, читав ці послання, знає, що цей розділ саме про щедрість, про жертовність, про благодійність. Слово благодать, в цьому розділі перш за все означає продавання. Слово благо і дати. Благодать – це благодать. Це благо – це якесь добро. Це давати добро. Ви знаєте, як Христос вам дав добро. От ви знаєте благодать. І знаєте, це не просто якась теорія. Тому що, дивіться, оцей розділ як починається. Цей розділ. Повідомляю вам, брати, про Божу благодать, яка була дана македонським церквам. Тому що серед великого досвіду переживання їхня надмірна радість при крайній убогості переросла в багатство їхньої щиросердечності, чи якби щедрості. Бо я свідчу, що по змозі і понад змогу добровільно, з наполегливим проханням, вони благали нас про благодать і участь у служінні для святих. Тут йде мова про те, що усі віруючі в Македонії дізналися, що Павло збирається передати допомогу християнам, які жили на той час в Ізраїлі, в Єрусалимі, бо там виникла особлива потреба, був голод в тій землі. І коли вони дізналися, Павло каже, вони показали, що вони мають благодать. Вони щиро, без моїх переконань, а вони не приколували, ніби Павло каже, якби не хочучи, але через їхню вимогу був вимушений взяти їхні подарунки, які вони зібрали, щоб там ті кошти, щоб передати туди. Чому ніби вимушено, Павло каже, я взяв, якби не хочучи, тому що я знав, що у них самих не все якби так гладко в житті. Що у них були якісь переживання, напевно, гоніння за віру, яке їх гнали, і, можливо, вони втрачали певні свої статки. І у них самих була убогість, вони не були такими вже ж, якщо просити допомогу, то якогось багато. Вони самі були бідні. Але коли вони дізналися, що є ті, яких вони самі особисто не знали, але просто це їхні брати по вірі в іншій країні, то була одна велика країна, іншої нації, дізналися, що є такі, вони з готовністю поділилися тим невеликим, чим вони мають, з тим мав ще більшу потребу, чим вони. Кажу, я хочу вам розповісти про благодать. Це він пише в церкві Корінті, яка була десь більш заможна, приводить в приклад, перший приклад приводить їм у ці церкви більш бідніші Македонії, як вони відгукнулись. Але далі він говорить про найбільший приклад, це самого Ісуса Христа. Це найбільший приклад от щедрості. Це моє, якби, суть Євангелія, що Бог нас так полюбив, що Бог не хотів, щоб ми були поза Його милістю багатства, поза Його благодаттю, поза Нього. І прийшов до нас. Фактично, ось справжня така от благочинність, щедрість пішла в світ через християн.
І багато людей, бачачи, як християни живуть, дивувались. І це був, можливо, найголовніший чинник, що людей спонукав дізнаватися про Євангеліє, що так зробило цих людей такими щедрими, любящими, жертовними, які допомагають один одному всі. Я думаю, що навіть зараз, навіть наші країни, коли всі хочуть любими способами заробити правдами і неправдами, навіть в нашій країні якось, ну, не то, що не модно, не престижно бути жадібним. Якщо про когось сказали би, ну, це жадібний чоловік, чи це скупий. Ну, ніхто з нас би не хотів, щоб так про нас говорили, дали нам такий титул. Люди хочуть бути багатими, але не хочуть, щоб про них говорили, це якийсь скупий дядько. Це не гарно, так? Це не гарно. Це не по-людськи. Хоча так, як правило, є, так? Тобто щедрість, бути таким доброзичним, це, ну, якби, це щось приваблює. Це те, ким ми хочемо бути, і це те, ким ми маємо бути, якщо ми пізнали щедрість Божу. Різдво про це. Ось. Дух Різдва, ось такий фразом, Дух Різдва. Дух Різдва – це про те, що Бог зобожив, щоб ми збагатилися. Це про його щедрість. Якщо ми отримуємо від нього ті багатства, то і ми йдемо за ним, цей Дух Христа веде нас, і ми стаємо людьми Різдва, які цю Божу благодать, щедрість проявляє. І це ще раз, це не про те, що треба бути якийсь неймовірно, мати якісь статки великі, щоб бути щедрим. Це про Христа, це про Різдво. Це про церкви Македонії, які були самі убогими, а були надмірно щедрими. І фактично, якщо ми згадаємо такий перший гріх церкви, який записаний в Євангелії, це також буде саме про це. Це про те, що церква була неймовірно щедрою. Люди церкви були неймовірно щедрими. Всі дивувалися. І щедрим було бути ще раз, ну, якби, престижно. Особливо в церкві. Одна сім'я, яка була заможня, вона хотіла мати імідж щедрості, імідж щедрими, а при цьому хотіла бути скупими, але щоб це ніхто не знав. І вони вирішили, якби, обманом зіграти роль, що вони щедрі, і обманути апостолів. Але апостоли, коли це виявили, сказали, що ви не нам зберігали, ви Богу зберігали. Це про Ананію і про Сапфіру, це про цю одну сім'ю. І про те, як Бог покарав їх в той же момент смертю за от їхню нещирість і обман, де вони грали роль щедрості. Ну, наш статус дітей Божих спонукає нас бути людьми похожими на Христа, схожими на Христа. Людьми благодаті. У такого щедрого Господа вони ніяк не можуть бути скупі учні. Ніяк. І щедрість, ще раз, щедрість – це не про якісь особливі доходи, це про серце. І біди, які переживаємо ми зараз під час війни, це виклик для того, щоб Божа благодать через нас проявлялася. І в якійсь мірі багато серед вас, серед нас, багато церков, особливо євангельських церков, під час війни цю Божу благодать, ну, досить надмірно проявили, тому що викликів багато, потреб багато, горя багато, нужд багато. І як чудово, коли щедрий Господь нас робить щедрими, і ми відгукуємося. Це тоді, коли ми можемо побачити того, хто потребує більше, ніж ми, і з ним поділитися тим невеликим, чим ми маємо. Хай Господь допоможе нам жити як по-справжньому багать. Апостол Павло, а ти теж в листі до Корінтян пише, що ми російською ми ніші, не ми всіх обогащаємо. Хай Бог нас благословить. Хай ми будемо, як українці, незаможні. Але по-божому багаті.
І тому хай його багатство через нас виявляється через щедрість. Амінь.